Тягач із кисневою станцією розвантажують поблизу другої тернопільської лікарні. Для неї вже залили платформу. Сюди підведуть електрику та обгородять, розповідає головний інженер медзакладу Вадим Ляшенко. Ця станція дасть змогу забезпечити лікарню повністю і в рази здешевшити вартість кінцевого продукту. В кінці, на виході, сам кисень буде вартувати куб кисню порядка 2-2,5 до 3 кВт, вартість 3 кВт електроенергії. На рідкий кисень за рік йшли мільйони. Киснева станція виробляє кисень із повітря, каже Вадим Ляшенко. Станція складається з двох потужних генераторів повітря, через які йде захвачування повітря з вулиці. Потім повітря очищається і осушується. Є спеціальні фільтри і осушка. Потім вона йде, це в ресівери тут накопичується, повітря стискається і вже йде основний блок, це є так, серце станції, це є цеолітові колони. Там є спеціальний мінерал цеоліт, який є адсорбером і він розділяє власне повітря на кисень, який ми застосовуємо, і на всі решта домішки – азот, вуглекислоту і всі решта гази. Тимчасова виконувачка обов'язків директора медзакладу Тетяна Писклевець каже, станція дасть можливість підключити до безперервної подачі кисню одночасно сотню пацієнтів. Крім цієї станції, в нас ще є додаткові альтернативні джерела киснепостачання, є киснева бочка з рідким киснем, є кисневий генератор, але він в рази меншої потужності, ну і, звичайно, у випадку якогось аварійного стану є кисневі балони. Але вони у випадку масового поступлення пацієнтів, ну, зокрема COVID-19 чи військовослужбовці поранені, так як ми працюємо у військовий час, можуть потрапити до нас в лікарню, вони, звичайно, не в повній мірі можуть забезпечити киснепостачання пацієнтів. Загалом у Тернопільській області встановлять 14 таких станцій, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, наразі встановили 4 – у другій тернопільській лікарні, Косівській, Заліщицькій та Гусятинській лікарнях. У 2021 році в листопаді місяці вийшла постанова Кабінету міністрів 1243 про проектування та встановлення кисневих станцій для опорних закладів. Держава закуповує кисневі станції, а кожній області було виділено кошти для здійснення проєктування і підключення кисневої станції. Нам встановлюють в нашій області 14 кисневих станцій. В кожному лікувальному закладу було виділено по 765 тисяч для проведення проєктно-кошторисної документації для і виконання того, щоб встановити кисневу станцію і підключити. Тобто це площадка, треба було залити її, і генератор, який буде гарантувати, що киснева станція буде працювати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.